Вітаю глядачів на ТВ. Сьогодні в нашій студії Олександр Суганяка, народний депутат від 158-го виборчого округу. Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Олександре Леонідовичу, до парламенту ви обиралися від блоку Петра Порошенка, так би мовити, від ліберального вектору. До цього представляли ліберальний удар. Нині ж ви активно пропагуєте соціал-демократію. І чим, хотілося б запитати, обумовлений такий світоглядний ваш перехід? Пане Микола, я завжди сповідував соціал-демократичні цінності. Я ж в громадсько-політичному житті вже давно, з далеких ще 87-88 року. І в першій міській раді, коли я був обран депутатом міської ради, то саме я очолював соціал-демократичну фракцію. І, скажімо, лівоцентристський удар, який, як ви пам'ятаєте, він же ж не йшов самостійно на ці парламентські вибори, а йшов спільно з солідарністю блока Петра Порошенка. От, це було рішення лідерів цих політичних сил. От, і ми йшли як єдина команда. От, але коли удар почав зливатися або переходити, об'єднуватися з солідарністю, то ліве крило удара прийняло інше рішення. І ні я, і я, і Сергій Каплін прийняли рішення все ж таки не йти в солідарність. Ми тоді створили, спочатку вона називалась «Партія простих людей», потім вона була перейменована в соціал-демократичну партію. Ми не ставили нічого вигадувати. Ми взяли світовий бренд, ми взяли те, власне, що є, скажімо так, визначенням нашої ідеології, нашого ставлення до суспільства, до суспільного, до державного, державотворення. І ми взяли і назвали «Соціал-демократична партія». Це політична команда однодумців, яка зараз представлена у всіх регіонах країни з тисячами членів, з десятками, сотнями тисяч симпатиків, яка сповідує соціал-демократичні цінності, яка вважає, що країну треба ставити на соціально орієнтовані рейки, от, і брати досвід всіх розвинутих європейських країн, які на базі соціал-демократії побудували успішні країни. Але ж українська політика має вже приклад соціал-демократичної партії. Чи є та, яку представляєте ви Сергієм Капліним, правонаступницею соціал-демократичної партії об'єднаної, сумнозвісної? Ви маєте на увазі СДПУО. Так. На жаль, у нас багато цінностей були спотворені. У нас і ліберальні цінності, ви ж знаєте, спотворені олігархатом. І, на жаль, оці сотні псевдопроєктів, коли під гучними гаслами будувалось зовсім інше. Ви знаєте, коли от я зустрічався зі своїми колегами, однодумцями, європейськими соціал-демократами, то вони дуже дивувалися, як може існувати країна, в якій 356 партій зареєстровано і 100 на реєстрації. Але ж ви ж розумієте, що 99% – це політпроекти, які фінансуються інколи з одних і тих же олігархічних джерел. Нічого спільного з отією соціал-демократичною партією об'єднаною, яку як ідею соціал-демократії спотворив, на жаль, Медведчук, от, ми не маємо. Це партія однодумців, яка базується, формується знизу доверху, існує виключно на членські і благодійні внески членів партії і симпатиків партії, яка не має за собою ніяких грошових мішків або олігархічних кланів, яка базується на ідеології, сповідує соціал-демократичні цінності і пропонує суспільству не тільки формат суспільного і державного устрою, а й механізми, які вже апробовані у всіх розвинутих європейських країнах. Дійсно, наше суспільство пам'ятає тільки химерні прояви соціалізму, негативний досвід існування соціал-демократичної партії. Ви розвінчали ці міфи. Я знаю, що ви були недавно в Європі, ви розказуєте про Європу так натхненно. Ви знайомилися з тамтешніми соціалістами, соціал-демократами. От які уроки там ви винесли і що соціал-демократія в вашій діяльності може принести корисного Україні? Дякую, пане Микола, за питання. В Європі ж, розумієте, є і позитивне, і негативне. Не все треба брати з Європи.
і різні, але їх рівень життя, їх соціальні стандарти, їх підходи до суспільних і державних проблем. І там, де саме в країнах, де при владі соціал-демократичні партії, а це і Норвегія, і Данія, і Фінляндія, і Португалія, до речі, останній з'їзд партії європейських соціалістів, це, щоб ви розуміли, така мегапартія, яка об'єднує 33 країни, соціал-демократичні і соціалістичні партії, 33 країн Європи. От. Так от останній з'їзд, який був на початку грудня в Лісабоні, от, і вдалося навіть поспілкуватися з прем'єр-міністром Португалії, він, до речі, соціаліст, от, і показав, що ну, багато країн, де соціал-демократи при владі, є успішними економічними країнами, де дотримуються високі соціальні стандарти, високий рівень життя. І от якраз оцей приклад і треба у них взяти для нас. Оскільки ми ж декларуємо, що ми начебто йдемо в Європу, в Євросоюз, тому все те позитивне, те, що є, можна взяти у них для прикладу. Нема ж ніякого, ну, скажімо, щось особливого або якісь, ну, якесь чудо. Просто більшість ресурсів держави, природні монополії і весь державний механізм націлений на те, щоб робити, скажімо так, дотримуватися в виробничих відносинах, в суспільних відносинах принципів головних – соціальної справедливості. Там, де людина відчуває себе захищеною, там, де вона вбачає, що є ці принципи дотримані, це стабільне суспільство, це інший рівень мотивації. Ну як може бути вмотивована наша людина, якщо у нас навіть на державних підприємствах, таких як «Укргазвидобування», «Укрнафта», «Укзалізниця», керівник отримує 1,5-2 мільйони зарплати і стільки ж пенсії в місяць, а робітник – навіть з вищою освітою, отримує там 4-5 тисяч, як він може відчувати, і яка може у нього бути мотивація до нормальної праці, і як він може відчувати, і це ж державні підприємства, це не приватні підприємства, як може існувати країна, якою правлять клани, декілька кланів олігархів. Тому і нестабільна країна. Якщо більшість суспільства задоволені, мають роботу, мають високі і захищені соціальні стандарти, тоді ну, інші реалії в країні. Це те, чого досягли саме європейські країни, де при владі соціал-демократи. Бо основне, вони ж, ми ж не ну, відмовляємося якихось принцип ліберальної ідеології. Ми за ринкові відносини, ми за здорову конкуренцію. Але як можна конкурувати з природними монополіями, якими управляють олігархи? От як у нас Обленерго, да? Якщо всі залежні від цього. Тому я вважаю, це те, що треба робити країні. Якщо не націоналізація, то хоча б перший крок – повернення суспільного контролю. За цінами та тарифами, за природніми монополіями. Дуже приємно, що все ж таки вдалося уже на кінці сесійного тижня, от, останнього в цьому році, все ж таки вирішити питання про ці газові лічильники. Хоч я вважаю, це полуміра, це косметика. Це тільки газових монополістів заставили трошки поділитися часткою, невеликою часткою надприбутку з тими, хто, власне кажучи, і дає їм ці гроші, з мільйонами українців. Але треба йти далі. Ми зареєстрували законопроект про справедливу ціну на газ, і ми будемо виходити з певними ініціативами про повернення суспільного контролю або про націоналізацію природних монополій. Треба, щоб нафтогазові компанії слугували не кучки олігархів, а всьому українському суспільству. Олександр Леонідович, якщо ми повернулися до наших парламентських реалій, хотілося б відзначити, що ви послідовно є активним депутатом на своєму окрузі, від якого обиралися. От, які ще маєте плани на майбутнє? Чим плануєте допомагати своєму виборцю вже в наступному, в новому році? Цей рік, ви знаєте, дуже приємно, що от, для мене він відзначився декількими і позитивними зустрічами. Взагалі, це був не дуже простий рік. І я пропустив через себе, через свою душу і серце
тисячі людей, і люди ж, ви розумієте, йдуть не з хорошим, своїми проблемами, бідами. І коли приїжджають люди, коли ні за що лікуватися, або лікувати своїх дітей, нема роботи. От, дуже багато біди, горя приходиться вислуховувати. І ну, якщо душа не зачерствіла, я сподіваюся, що вона в мене, як у творчої особистості, яка інколи до Ради писала навіть вірші, в Раді вже не пишеться, бо там не та атмосфера, нема творчого натхнення, от, то я не можу не реагувати на, особливо, коли людина приїжджає з якоюсь болью. От, я прийняв за цей рік тисячі людей, тисячі звернень, то дуже важко це все витримувати, а ще важче, тому що вдається допомагати ж якійсь частині, на жаль, не всім, бо обмежені можливості, але ж пробую робити все. Але ось кінець року дуже був приємний, тому що позавчора був на сесії Хотінської громади, якраз були підведені підсумки цього року. Дуже приємно, що ця громада дуже багато за рік змогла зробити. Біля 12 об'єктів. Це і клуби, і лікарня, і дороги, і дитячий садочок, і багато інших об'єктів були реконструйовані, відновлені, відремонтовані або знаходяться в стадії ремонту. І це дуже приємно. На жаль, це більш виняток, ніж правило. Хотілося б, щоб цей розвиток отримала вся Сумщина, бо Сумщина – наша національна, патріотична, рідна Сумщина, от, в ці непрості часи, по суті, військової агресії зі Сходу, от, економічних, політичних складнощів і криз, опинилась в такому своєрідному транспортному тупіку. Бо літаки не літають, рух потягів значно скорочено, от, а дороги ж ви знаєте, в якому стані. А якщо не буде сполучення, якщо не буде інфраструктурних проєктів, то марно очікувати якихось таких вагомих інвестиційних пропозицій і відродження. Мені дуже приємно, що є у нас такі команди топ-менеджерів, як команда Володимира Володимировича Зайця, яким вдається в таких складних умовах прикордонну Сумщину залучати такі потужні інвестиції. Ви ж знаєте, в цьому році було відкрито новий завод на 300 робочих місць, почато будівництво ще нового заводу. І компанії «Гуала-Пак», «Гуала-Гложерс», «Технологія» – це компанії, які демонструють конструктив, розвиток. І це дуже приємно, що це відбувається на нашій рідній Сумщині. От. Але ж, на жаль, це теж, скоріш, виняток. Більшість підприємств скорочують виробництво, скорочується Фрунзе. Оце, опять же, проблеми для багатьох сотень людей, їх родин, де знайти роботу. Тому хотілося б, щоб все ж таки нам вдалося в наступному році, а це, я думаю, буде роком доріг, бо вже почне працювати дорожній фонд, от, значно більше коштів буде вкладено в розвиток інфраструктурних проєктів. От, і мені хотілося б, щоб все ж таки ми максимально зробили Сумщину європейською, цивілізованою, з нормальними дорогами, які дадуть поштовх і для інвестиційної привабливості, да і взагалі для нормального спілкування, бо дітей треба возити в школи, особливо в сільській місцевості, треба, щоб допомога скоро доїхала до літніх людей, а по таким дорогам це ж важко зробити. До речі, вдалося зробити на Краснопільщині дорогу від Уграєдів до Тур'ї, 6 кілометрів, і зараз ці 6 кілометрів можна проїхати, це вже європейська дорога, за 4-5 хвилин. А раніше майже годину треба було їхати по цьому бездорожжю. Отже, будемо вірити в краще. У вас є можливість привітати всіх жителів Сумщини з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. Будь ласка. Шановні сумчани, шановні друзі, надію ніколи не треба втрачати. От, дуже приємно мати можливість привітати вас з новорічними святами, з Різдвом. Хотілося б побажати вам, вашим родинам, миру, добра, гармонії, злагоди, розуміння того, що тільки в єдності наша сила. І я думаю, що Новий рік
який б він не був непростим, але він принесе нам і нові досягнення, і нові успіхи, і спільно ми багато чого з вами побудуємо. Тому ще раз з новорічними святами, всіх гараздів і всього самого найкращого вам і вашим родинам. Я вам, Олександре Леонідовичу, дякую за конструктивну і дуже цікаву розмову. Нагадаю, гостем студії був Олександр Суганяка, народний депутат. Працював в студії Микола Сурженко. Не перемикайтесь, до нових зустрічей.